Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми піднімаємо просто надзвичайно приємну тему. Ми будемо говорити про літо і про відпочинок. А саме про літній табір, коли час відпочивати, але і час навчатися. Наша програма сьогодні про розумне літо, або ж про те, як відпочивати весело і заразом корисно. Ми познайомимо глядачів, причому і дорослих, не тільки дітей, із англомовним розвиваючим дитячим табором Magic Camp. Для тих, хто скаже, що канікули існують виключно лише для того, аби відпочити від школи і просто валятися на дивані, я з цим дозволю не погодитися. Чому? Погляньте на екран. Magic Camp – це не школа і не навчання. Magic Camp – це змагання, ігри, подорожі, конкурси, екскурсії, творчі завдання, обговорення, пісні і танці. Але усі вони поєднані однією метою – допомогти учасникам програми розкрити їх творчий потенціал, сформувати навички успішної особистості, навчити їх долати труднощі та перемагати. А ще Magic Camp – це подолання мовного бар'єру. Це цілодобове спілкування англійською. Ви починаєте говорити, не напружуючись, бо вам цікаво і хочеться спілкуватися. Тож ми побачили, як виглядає розумний, веселий і, головне, розвиваючий літній табір Magic Camp. Детально про нього нам розкаже наш сьогоднішній гість. Я вас вітаю і представлю глядачу. Андрій Володимирович Климишин, директор Учбово-методичного наукового інформаційного центру. Андрій Володимирович, приємно побачити вас у студії перед початком літа, перед тим, як діти забудуть про школу, забудуть про підручники, але все ж таки, як ви не дозволяєте їм забути про науку і, головне, англомовний табір? Ось за цим словом англомовний, що криється? Це навчання книжки чи щось більше і цікавіше? Ну, ще раз доброго дня. Ми дозволяємо їм забувати про науку, тому що ми дійсно не даємо їм можливість, ну, відпочивати в першу чергу. І книжки вони також беруть з собою, ті, хто люблять читати, тому що у нас є час і на відпочинок, на почитати, на пограти в шахи, такий спокійний. Але загалом цілий день це спілкування англійською, але не просто, ну, я не знаю, не так, як на уроках спілкування англійською, а продумується програма, і зранку до вечора діти чимось цікавим зайняті, тобто якісь ігри, змагання, ну, я не знаю, конкурси, походи. Це не кілька годин, ось поговорили, а дійсно ціла доба. З самого ранку, так. Hello, good morning, get up, let's have some fun. Ну, тобто, і до самого вечора. Я думаю, ось таке завантаження досить велике, ґрунтовне англійською, воно зобов'язує до того, аби набрати дітей із вже таким багажем знань. Чи так? Ось як ви взагалі формуєте групи? Ці завдання – подолати мовний бар'єр. Зробити так, щоб дитина зацікавилась мовою і захотіла нею говорити. Тому ми не відбираємо по рівню, ми допомагаємо розслабитись, отримати задоволення від мови. Це такі фрази, які ми навчаємо з самого початку, щоб навіть якщо в тебе там зовсім, як ви сказали, hello, goodbye, ці дві-три фрази можеш вивчити, і вже ти включаєшся в процес спілкування, і вже якось, ну, не знаю, ти вже в грі, ти вже разом з усіма іншими. Ти вже разом, так? Так, так. Тобто, ну, це цікаво, не знаю. Мені подобається в всякому разі, я сподіваюся, дітям також. Я думаю, якщо вихователю подобається, то буде подобатися дитині. А ось батьки, я думаю, я впевнена, нас будуть дивитися батьки і дивляться батьки. Їх цікавить завжди що? Скільки дітей в групі, скільки триває зміна табірна? Ось такі деталі, так, ази табірна. Ми обрали варіант, у нас буває по-різному, буває 7 днів, 10, 15. Ми обрали варіант, ну, найчастіше це 10 днів. Тому що зазвичай, ну, якщо пам'ятаєте наші раніше, 21 день – це день, коли дитина якраз так стає здоровішою, кращою і так далі. Але ціни весь час зростають, не кожна родина може якось так собі це дозволити. Тому ми розбили на такі по 10 днів. Можна два рази на дві зміни приїжджати, можна навіть на три деякі так залишають з нами дітей. Зміни не повторюються, тому дитині все одно цікаво. Тобто, у нас не те, що там весь час одна і та сама зміна крутиться, вони весь час змінюються за тематикою, і різні ігри, різні заняття. От. І загони маленькі, до 15, частіше все 10-12, ну, максимум 15 дітей в загоні, двоє вважатих на загін. Вони дійсно діляться на загони по віку, тобто молодший, середній, старший зазвичай. Ми їх розбиваємо на маленькі загони, тому що наше завдання не тільки англійська мова, а ще й
розвиток особистості. Тобто ми хочемо, щоб діти якось трошки змінилися, трошки виховнішими повернулися додому. І тому важливо, і ми своїх вважати готуємо так, щоб вони бачили кожну дитину, розуміли, що з нею відбувається. Ну, не знаю, бачили очі дитини. Дитина – це індивідуальність, ми це розуміємо і підтримуємо, і розвиваємо. Саме на це спрямований табір. А англійська мова – це вже просто мова спілкування. Дитина розуміє, що це просто одна з мов спілкування. Це ще одна гра, так? Так, ще одна. Так, гра, і просто це цікаво, і хочеться говорити цією мовою, тому що ті, хто організовують гру, також говорять цією мовою. Ну, так от. І ми взагалі вважаємо, що чим більше мов дитина знає, тим більш вона розвинена, тому що мозок трошки по-іншому працює. Так. Я знаю, що у Magic Camp є ще одна особливість, і вона така, знаєте, я думаю, тут вже байдужими не залишить ані дітей, ані батьків. Це географія. Ви запрошуєте до Харківської області, ви за межі Харкова виїжджаєте, Харківщини, і навіть за межі України. Так? Розкажіть про географію свого табору, куди, коли, влітку, восени, можливо. Ну, хочеться сказати, що коли говориш табір, і кожна людина собі по-своєму щось уявляє, і наші іноземці, які до нас також ми їх долучаємо до нашої роботи, вони весь час уявляють якісь палатки, і діти живуть там в спальниках, і приходиться їм пояснювати, що ми зазвичай живемо в нормальних таких умовах, дуже добрих навіть. І для нас це не так табір, як програма, і ми проводимо її дійсно в різних місцях. Дуже, я коли поїхав, подивився на місце, мені сподобалось повітря, там дихаєш просто, не знаю, ну, як у якомусь заповіднику, дуже сподобалось мені місце, будемо в Верхній Писарівці. Ми поїдемо в Болгарію, дійсно. Ми будемо в Закарпатті, причому два рази. Ми поїдемо на початку літа, будемо в Закарпатті в енергетику. Нам там цікаво, тому що теж дуже гарна територія і є басейн. Діти можуть купатися і якось так відпочивати, загоряти. І там цікаві екскурсії. А в кінці літа ми поїдемо в Рахів. І там багато буде різних подорожей, в гори, на Говерлу підемо, піднімемося. Тобто там насичена така програма. Кожен день ми кудись будемо їздити, ходити, щось новеньке дивитись там, в такому плані. От. Ми будемо в Британії, але це для тих, хто хоче такого. Ми називаємо цю програму «Мовний прорив». Там і навчання півдня, і дуже багато екскурсій. Це дуже цікава програма, її теж дуже люблю. Дає дуже добрі результати по прориву в мовному. От, ми плануємо поїхати під Одесу, тобто до моря також треба якось вибиратися. Дивилися бази в Грузії, до Львова, ну правда цього літа не поїдемо, напевно, але взимку і навесні ми їздимо до Львова, інколи у нас є програма приїхати до Греції, тобто ну, подорожуємо дійсно. І це не так, ми весь час, коли нам кажуть, ви турагентство, ми кажемо, ми не турагентство, ми не організовуємо такі тури, як зазвичай. Тому що у нас основна ідея – розвиток. І коли ми подорожуємо, ми намагаємося приїхати до когось в гості буквально. Познайомитися з дітьми, познайомитися з дорослими, поговорити, щоб побачити країну, ну якщо це за кордоном, та й нашу країну, познайомитися з тими, хто там живе, якось побачити зсередини. Мама і тата, я думаю, вони просто уважно вивчали б досьє, якщо б була можливість, хто ж поїде з їхніми дітьми, так, відпочивати, навчати їх. А тут ще така особливість, так, рівень, база знань має бути у вихователя особлива. Як ви їх добираєте і хто їде з дітьми? Так, я вважаю, що взагалі успіх табору – це саме підбір вважатих, підбір тих вихователів, тих людей, які працюють з дітьми. І ми їх дійсно обираємо, вибираємо, вони у нас потрапляють вже в табір на конкурсній основі, а взагалі збираємо всіх бажаючих і вчимо в своїй школі вважатих. Такий найкращий курс, це він десь півтора року. Він приходить до нас у жовтні, проходять тренінги особистісного розвитку, англомовні методичні тренінги з методики. От, потім на практику їдемо, на травневі свята зазвичай, кудись в один з тих таборів, де ми плануємо проводити табір. От, і потім така практика вже, коли вони приходять в табір влітку. З більш досвідченими вважати, вони працюють, навчаються, як краще там, по ходу справи. І коли вони вже це повністю пройдуть, вони вже стають повноправними вважатими і
такими, які знають, як працювати з дітьми в нашому, власне, таборі, тому що в нас вимоги до вожатих дійсно дуже високі. Побут, ви вже трошечки торкнулися цього питання, сказали, що це не намети, не річки, так, не водоспади, а не вогнища, можливо. Але все ж таки, трошечки про побут. Що це будиночки, це кімнати, чи залежить від місця, де ви обираєте табір на це літо, на цей рік? Зазвичай ми орієнтуємося на такі середні умови проживання. Тобто по 2-3-4 особи в номері, і бажано, щоб всі зручності були або в номері, або десь, скажімо, поряд, там, на блок, там, на поверсі, там, дивлячись як. Воно не завжди це виходить, але, ну, наприклад, цього літа у нас, між іншим, є денні табори в Харкові, ми проводимо, можна до нас проводити дитину зранку і вечором забирати. От, на кожних канікулах і цього літа також буде на самому початку літа. От. А потім ми поїдемо, я вже казав, дуже такий мені сподобався табір саме тим і природою, і територією, і повітрям, і умовами проживання. Минулого року ми вже там були, ми жили в корпусі по 4 чоловіка в номері. Цього року ми будемо жити в таких будиночках невеличких, по 2-3 в номері, можливо, 4, дивлячись, ну, не просто різні, там, дивлячись, скільки там ліжок. От, зручності саме в цьому будиночку, там 2 номери для дітей, 1 для вожатих. Тобто там буде 6-8 максимум дітей, можливо, навіть менше. І у них буде душ, свій туалет, умивальник, всі зручності. От, ну, в Болгарії взагалі там європейські умови, там чудово. Харчування взагалі на дуже високому рівні, тим більше, що там у них такий якийсь напівшведський стіл весь час. Можна обирати собі, що тобі більше подобається, з другого, з першого, тобто так. Ну, про Британію говорити нема чого, там проживання в сім'ях, там так, прямо сімейна обстановка, і це корисно і дитині, вона вчиться якось з іншими людьми спілкуватися і отримує такий комфорт сімейний, скажімо так. В Закарпатті перший раз ми поїдемо, будемо жити на базі. Недавно, роки 2-3, вони її відремонтували, також по 2-3 в номері і зручності, або в номері, або на блок. В Рахові ми взагалі в готелі живемо, тобто також там всі умови. Я думаю, попередня інформація, вона була трошечки більше для батьків, так? Так. А ось дитину, давайте про неї ще раз. Ви сказали, екскурсії, можливо, якісь такі тематичні постійно ігри, так? Протягом дня все це змінюється. І навіть сказали про те, що якщо на другу зміну дитина залишається, вона не отримує той самий там День Нептуна, як всі звикли, хто був у таборах таких, знаєте, більш традиційних. А повторення того самого. Чим зацікавлюєте дитину, щоб вона там десь посеред зміни не телефонувала батькам, заберіть мене скоріше додому, я сумую. Ось що тут? Зараз якось прийшла така думка, що найбільше зацікавлюємо своїми вожатими, так, мені так здається. Просто відношенням до дитини, тим, що вона відчуває, що її чують, її бачать, її люблять, про неї турбуються. Ну, щось, саме така думка зараз прийшла. А взагалі, заздалегідь продумується програма з тими самими вожатими, вони вже знають, як будується день, з чого почати, як підняти, які ігри грати, що далі буде. Ну і там змагання, командні змагання, подорожі. Тобто просто ми навіть дітей попереджаємо, що будьте готові до того, що ви не просто приїхали там походити, подивитись на природу, полежати десь на пляжі або там, не знаю, подивитись телевізор. Такого відпочинку в нас не буде. Ми попереджаємо, що весь день розписаний, будьте готові до того, що це такий активний, ну, тобто не з рюкзаком в гори, але все одно активний відпочинок, коли ми граємо, ми спілкуємося, ми щось обговорюємо, ми кудись йдемо, щось досліджуємо, тобто весь час щось цікаве. От. І намагаємось дитині, ну, трошки допомогти розкрити свій потенціал. А коли дитина якось відчуває, що їй дають можливість, ну, показати себе, то дійсно їй це подобається, вона хоче, повертається до нас ще, і, ну, я сподіваюся, що саме це приваблює. Є якийсь диплом, медаль, щось таке, обов'язково, на згадку, окрім фотографій. В кінці табору, звичайно, ми даємо такий сертифікат про те, що дитина брала участь, це ж англомовний табір, може знадобитися десь, ну, наприклад, коли ми їдемо в Британію, там просять, якщо ви їздите, якісь сертифікати, то долучіть, що ви вивчали англійську мову. Інколи допомагали ці сертифікати нашим вже підросшим дітям, які підросли, і вони десь там в вузах їздили по різним програмам за кордон, показували, що ми там активно були, вивчали англійську мову, і ось у нас такі
Тобто вони, ну, по-перше, відзначають, що дитина була з нами і пройшла якусь програму, там написано, яка програма, там скільки годин. От, ну і по-друге, на згадку, ну і по-третє, можливо, десь колись там допоможе, скажімо так, не знаю. Тобто даємо, сертифікати даємо. Добре. Андрій Володимирович, наостанок, як-не-як у нас літо, так. Побажайте. Декілька слів, можливо, батькам, можливо, дітям, таке теплу настанову на розумне літо. Мені здається, і хочеться побажати, щоб дійсно літо пройшло весело, гарно і, напевно, корисно. І з точки зору здоров'я, і з точки зору, якщо вдасться потрапити до нашого табору, значить, на 100%, не знаю, скільки там процентів буде корисно. От, ну і взагалі хочеться побажати, що дійсно використовувати час, вільний час для розвитку, для того, щоб не просто фізично відпочити, полежати десь, а щось з цього ще й взяти. Треба, звичайно, фізично себе відновлювати. Але зараз такий час, що все змінюється, треба, щоб встигати в цьому житті, щоб бути успішною людиною, треба весь час щось чомусь вчитися. І це цікаво. Я просто, проведіть літо цікаво. Цікаво і з задоволенням. Треба ставити знак оклику на таких словах. І тільки мені залишається приєднатися і сказати, що дійсно за світлинами, які ви привозите з собою з завершенням літа, треба ще й пам'ятати, що має бути якийсь багаж. Не речей, не сувенірів, а все ж таки знань, якогось такого підйому і наснаги на те, щоб і далі продовжувати вчитися, чогось досягати і вважати себе трошечки кращою людиною, яка стала за ці 3 літні місяці. І ми будемо вже прощатися. Я нагадаю, що у нас у гостях був Андрій Володимирович Климиш. Ми говорили про життя такого цікавого англомовного табору, як Magic Camp. До побачення. І я думаю, ми ще зустрінемось і розкажемо про літо в новому руслі. До побачення.